Поліція погрожує арештом Джуліану Асанжу, а його захисникам – втратою грошей. Причина досить скандальна. За 9 днів до екстрадиції засновник Вікілікс несподівано заховався у посольстві Еквадору і попросив політичного притулку. Правоохоронці розлючені. Вони заявляють, що Асанж порушив умови виходу на свободу на поруки, і щойно він з'явиться на порозі посольства, негайно буде заарештований. А відомі у Британії громадські діячі, які заплатили за нього заставу 200 тисяч фунтів, ризикують втратити ці гроші. Тим часом ЗМІ пишуть, що поліція зганьбилася, бо прогледіла активіста та дала йому увійти в посольство. Влада ж Еквадору вже розглядає звернення щодо притулку. Це може стати єдиним шансом Асанжа уникнути суду у Швеції за обвинуваченням у зґвалтуванні. Джуліан Асанж став відомим після того, як оприлюднив на своєму сайті Вікіліксі сотні тисяч таємних донесень Пентагону, Держдепу та інших державних установ Сполучених Штатів. Еквадор вивчає звернення Джуліана Асанжа. Наразі він перебуває на території посольства Еквадору у Лондоні. У зверненні він попросив захисту, оскільки його рідна країна Австралія, на жаль, цього не змогла. Це все занадто складно. Ми маємо громадянина Австралії, який перебуває у Британії і якого просить видати Швеція, а сам він говорить, що за ним полюють США. Навіть якщо Еквадор погодиться його прийняти, як вони це зроблять? Якщо він вийде з посольства, його одразу заарештують. Єгиптом ширяться чутки про передсмертний стан Хосні Мубарака, поваленому екс-президентові країни вже 84 роки. Місцеві ЗМІ повідомляють, напередодні у нього стався інсульт, він пережив зупинку серця і деякий час був підключений до апарату штучної вентиляції легень. Новина про це швидко облетіла столицю, на площі Тахрір навіть почали завчасні святкування. На ранок Мубараку стало краще, він почав сам дихати. Найголовнішого в'язня Єгипту перевезли з тюрми у військовий шпиталь Мааді. Під стінами почали збиратися його прихильники. Хосні Мубарака скинули внаслідок успішної арабської революції півтора роки тому. На початку червня його засудили до довічного ув'язнення за причетність до вбивства мирних демонстрантів. Греція нарешті отримала уряд. Після трьох днів напружених переговорів партіям-переможцям на нещодавніх виборах вдалося домовитись. Прем'єр-міністром став лідер правоцентристів Антоніс Самарас. Він одразу приніс присягу. У новому коаліційному уряді порятунку буде три партії правоцентристи, соціалісти і ліві демократи. Разом вони повинні вивести Грецію з п'ятирічної кризи. Якби уряд не змогли сформувати або на виборах перемогли ліві радикали, Греція відмовилась від своїх зобов'язань, що мало неминуче призвести до дефолту і виходу з зони євро. Оскільки цей сценарій не відбувся, міжнародні кредитори вже заявили, що нова влада Греції може розраховувати на пом'якшення умов фінансової допомоги.